Дай Боже щастя. Дай Боже здоров'я. Дай Боже щастя з весіллям. Дай Боже щастя з весіллям. Дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'я молодим. Щастя в вашій хаті. Воскрес. Дай Боже здоров'я вам. Що то за люди? Що вони тут бродять? А ми тут зразу так почули, що весілля йде. І що, беремо ми випити? Так, треба. А що ви ще вмієте робити? Щось заграти файно. Заграти вміють? Ви вмієте грати ще? Коломийки. Ну, це молодо, я ваші дружки буду танцювати трошки. Ясно. Ну, так давайте показуйте, що ви вмієте, чи так, що вмієте грати, чи ні. Та щось трохи вміють грати, але певно більше вмієте болотити, чим грати. А, ми вміємо грати, коли щось трохи треба. Так, ага, ну то щось трохи веселіше ще заграйте. Добре.